Екскурсія містом мертвих. Миколаївський краєзнавець Тетяна Губська запросила на екскурсію Миколаївським некрополем. Старе кладовище молодше Миколаєва лише на 20 років. В якому стані перебуває історичний об'єкт, знають наші кореспонденти. Старе кладовище, а точніше те, що від нього залишилось, займає близько 65 гектарів землі. На його території захоронено багато відомих на той час людей. Офіційно його закрили ще у 1972 році. Люди мої дорогі, тут лежить 400 тисяч людей, плюс-мінус 50 тисяч. Як страшно звучить така вот, да, вот, статистика. Було 5 кладбищ офіційних. На сьогоднішній день тільки одне кладбище. Його називають Старорусське, неправильно. Это старое христианское кладбище города Николаева. Тут католики, православные и лютеране лежат. Но нет мира их праху. Після закриття з кладовища зняли охорону. Сприятливі умови для мародерства і вандалізму зробили свою справу. Наразі могили, до яких грабіжники ще не встигли дістатися, можна перерахувати на пальцях. Історія Миколаєва здебільшого написана людьми, похованими саме тут. Останнє время дуже багато появляется статей в интернете по истории города, и я прожив здесь с самого детства, для себя только с возрастом начинаешь ценить и понимать исторические события, которые здесь, ну, имели место, и это не отвлеченное, это вот то, что среди люди, которые жили здесь, создавали здесь, строили город. Интересная история нашего города, старые страницы более, эта экскурсия очень интересная, и экскурсовод очень интересный, всем советую. Как бы, люди, не забывайте свою историю. В общем, надо развиваться, надо немножко знать, чтобы в прошлое, чтобы в будущем не повторять каких-то своих ошибок. Наразі подейкують, мов влада хоче зрівняти з землею сторінку історії і передати цю територію для зведення нових споруд. Але городяни мають своє бачення ситуації. Приведя в порядок, сделав это туристическим маршрутом, наверное, было бы больше пользы, чем просто выровнять и там, заработать на сдаче металлолома или чего-то. Ну, я считаю, что это наше как бы наследие, это наша история, и поэтому это очень как бы надо быть вандалом, чтобы все это убрать. Надо искать какие-то варианты развития. И садить круглый стол, ставить, пусть будут какие-то переговоры, решать этот вопрос. Тож поки одна сторона бачить в кладовищі майданчик для будівництва, а інша – архітектурну пам'ятку, городяни можуть відвідати старе кладовище, яке зберігає багато цікавого та загадкового. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.